а кого ми чекаємо? Чекай, а Гінь вже прийшов? Так прийшов, здається. А хто в нас в гостях? Анжела Шевчук. Віду! О, все? Слухай, зараз ми далеко одягну. Давай. Привіт, Анжела. Привіт. Привіт, раді бачити тебе. Ви дивитеся Джем. А лише якісна музика. І у нас у студії Анжела Шевчук. Анжела, як тебе справа? Дуже добре. Настрій як? Добре. Готова співати? Так, завжди. Запрошую тебе до співати. Дякую. Давай більше ще з тобою познайомимося. Давай. Розкажи, будь ласка, про своє дитинство. Де народилася? Хто твої батьки? Мої батьки – хороші люди. Напевно, так кожна дитина скаже про своїх батьків.
Мій тато – пастор церкви християн-адвентистів сьомого дня. А мама – просто хороша дружина. Угу. Ось. Моє дитинство проходило здебільшого в місті Львові. І ще також в мене є старший брат. Ну, напевно, це все. А школа? От мені цікаво, от на тебе подивитися така енергійна дівчинка, дівчина. А яка була в школі? Якою була в школі? Напевно, так само. Ну, не напевно, точно. Все 100% так само. Завжди якийсь рух, якісь цікавинки, багато друзів. А завжди якісь поїздки, щось, ну, щось цікаве. А скажи, будь ласка, твій тато пастор, чи не важко було рости в сім'ї пастора? Тобто вимоги відразу стають більші. Тобто маєш бути правильною людиною. Так, люди знають, що… На тебе всі дивляться, всі бачать, що от оце Анжела. Тато неї священник. Так, дочка пастора. Так. Як? Не важко було зростати з такою думкою? Я не знаю, напевно, ні, тому що насправді виховання, воно, напевно, чимось відрізняється від інакших виховань. І, напевно, що, ну, не було тяжко, тому що ти, напевно, сама і дитина, ти сам відрізнявся від інакших дітей, тому що в тебе виховання, ну, в такому духовному сенсі воно дуже розвинуто було. І, напевно, ти відрізнявся чимось від інших дітей. Хоча ми всі не ідеальні, ми всі люди, і в кожного було своє таке, ну, самі знаєте. Гаразд. А в школі ставлення однолітків, однокласників до тебе, як до якоїсь особливої дитини, ну, наприклад, християнки. Яке було? Дуже нормально. Мені здається, що я багато чула історії про те, що хтось там з дітей якихось інакших релігій, ну, наприклад, якихось протестантських церков, в школі там, можливо, чи, ну, якось до них погано сталося, якось не так сталося, як до інакших. Я думаю, що це зовсім питання не в тому, чи ти якийсь інакший. Це питання в тому, наскільки ти сам до себе відносишся. Якщо в тебе нормальна самооцінка, то навколишні люди так само будуть до тебе ставитися добре. Старшим братом. Ти сказала, що в тебе є старший брат, так? Так. Він... Які відносини? Коли ми були маленькими, дуже часто билися. Дуже часто билися, реально. Незважаючи на те, що ти дівчина? Незважаючи на те, що він старший. Він старший майже на 5 років, на 4,5 роки. І так, ми билися постійно. У мене така подружка Зоряна була. Вона завжди, от їй завжди таланило приходити до нас додому, коли в нас якісь були сварки. Але це ми були ще маленькі. Ну, вже коли виросли, я не знаю, напевно, від років 16-17 ми стали вже так більш дружити, вже розуміти, що бабця завжди колись казала, що батьки помруть, ну, це життя. А ви залишитеся найрідніші один для одного, тому, ну, бережіть один одного. А в школі захищав тебе твій брат? Так, одного разу. Така була історія. Однокласник. Ну, він такий бандюга. Ну, знаєте, в кожному класі є такий бандюга. От в моєму класі теж такий був Коля. Ось, і він образив мене, не будемо вникати в деталі як. І мій брат це побачив. Він якраз був випускний клас. Він це побачив, йому це, звісно ж, не сподобалося, що як це мою молодшу сестру, хтось окрім мене може ображати, напевно так. Ось, і вони його взяли за бари і повели в чоловічий туалет. Я не знаю, що було там, але після того мене вже Коля більше не рухав. Не чіпав, так? Ні, він не чіпав. У дівчат з нормальною самооцінкою завжди є багато прихильників. Як у тебе? І... Ну, як ти від них відбуваєшся? Слово «відбуваєшся» мені не дуже тут подобається. Відбуватися, напевно, можна від… Маньяків. Від маньяків, А в моєму житті не було маньяків, слава Богу. Угу. Було в мене двоє хлопців, з якими в мене були такі більш-менш серйозні відносини. Але ми розійшлися. Напевно, не було на це Божої волі, що ми були разом. Але ми далі товаришуємо, хороші друзі. Ось так. А який ідеал хлопця або майбутнього чоловіка? Це питання поставило мене в ступор. Тому що я знаю, що
ідеалу не буває. Я не знаю, в мене ніколи такого, знаєте, з самого дитинства не було, що я собі когось ідеалізувала. І ти ніколи не мріяла про принца на білому коні. Ну, можливо, зараз не на коні, на лімузині чи там на якійсь лімузині. Там, на білому. От якийсь там він буде такий високий, сильний. Я не знаю, напевно, ні, тому що є такі люди, ну, хлопці, погодьтеся, що є, ти дивишся, і ніби, якщо там про зовнішність говорити, то, напевно, щось не зовсім то, що тобі переважно подобається, але в людині якийсь такий внутрішній є шарм, напевно, це все ж таки, знову ж таки, ця самооцінка і так далі, що якісь ті твої, що ти раніше думав, собі строїв якісь плани, чи, ну, думав, хто би в тебе мав бути, воно зовсім не відіграє ролі. Ось, і ти просто влюбляєшся, і все. Ти вже закохувалася в своєму житті? Ну, напевно, так. Ну, в школі закохуються всі. 100%. Тому так і називають. Перша шкільна любов. Можеш розповісти про свою першу шкільну любов? Так, можу. Це був, до речі, один із хлопців, з яким я довго зустрічалася. Ну, як довго? 3 роки. Напевно, це довго. Ми розійшлися, ви знаєте, я якось собі згадувала. Я не можу згадати, чому. Ні, ну я знаю одну цю причину, найосновнішу, але я не можу згадати, чому. Зараз ми досі товаришуємо, дуже, ну, дуже хороші друзі. Він, до речі, скоро одружується. Ти одна з тих, після яких хлопці одружуються, так? Ні, добре, цікаво. Цікава розмова. Зараз ми перервемося і попросимо тебе ще раз для нас заспівати. Боже, знаєш все, знаєш, що бажаю, що плекаю в серці над усе, Боже, знаєш все, проминає час, а я відчуваю, як ти бережеш і любиш нас поруч повсякчас. Обіцяю я відданість свою, Ісусе мій, любов твою я ціню, я чекаю дня і почую я прощаючу неземну, Господь, любов твою. Бачиш ти страждання і чуєш біль душі. О, мій Господь, любов твоя не тлінна без кінця. Джо, розкажи про свою освіту. Чим ти хотіла займатися після школи і чи були якісь вагання? Ой, вагань було дуже багато. Я одночасно, ну це ж саме рік, коли поступала, подавала документи зразу на 5 факультетів. Різних. 5 факультетів, ну різні, звичайно. Навіть в різні заклади. Ось, і там була географія, туризм,
там була журналістика, там було, я не пам'ятаю, ще щось міжнародне, але все ж таки поступила на міжнародні. Чому міжнародні? Так само був медінститут, перепрошую, переб'ю. От така смішна історія. Тато чомусь дуже сильно хотів, щоб я була медиком, щоб я поступила в наш львівський медичний університет. Імені Данила Галицького. Так. І йшли ми на прийом до декана там, і тато каже, лиш не говори, яка в тебе оцінка з хімії. Тільки не кажи, яка оцінка. Я а яка буду... оцінка була? Я не буду казати, яка. Ти послухала тата і по сьогодні не кажеш. Так, ну, насправді не так. І ми коли зайшли туди на аудієнцію до цього пана, і все ніби дуже гарно. Ви знаєте, я не хотіла бути медиком, і досі я не хочу. Я бриджуся крові і того всього, ну, це для мене якось, ну, не цікаво. Знаєте, якісь там загальні речі потрібно для кожного, але медиком бути – це не моє. Ось, і прийшли ми до цього пана, говорили, дуже гарно в нас склалася така співбесіда. І я не знаю чому, але в кінці я сказала, що в мене така-то оцінка з хімії. Просто так, говорили і так, а в мене з хімії двійка. Ну, я не знаю, якось ми на пана підвели до цього, я вже точно не пам'ятаю, вже багато років пройшло, ну, не багато, а достатньо. Ось, і я йому сказала, і... Тато тобі подякував, каже, добре, що я домовився, все тут, про зустріч, а ти тут все, про хімію. А тут все хімія перекресла. Ну, і так. Куди далі? І ти хімії так і не... Хімія я так і не знаю досі. А любиш? І не хімію. Люблю. Не люблю хімію. Куди далі ти пішла? Пішла я в університет імені Івана Франка, факультет міжнародних відносин. І там вже з хімії оцінка була неважлива. Там вже просто до хімії зовсім нічого не було подібного. А мала цікавість до того? Так, я вважаю, що ну, такої дуже вузької спеціалізації немає. У мене спеціальність – дипломатична консульська служба. Ну, це вузько, але насправді, напевно, дещо тяжко пробитися в цьому руслі в нас в Україні. Хоча дуже цікава професія, дуже розвиваюча, загально розвиваюча. Тобто твій світогляд, він стає, напевно, якимось ширшим. Мега-ширшим. Так, мега-ширшим. Ну, не знаю, я вважаю, що я б воліла, щоб кожен отримав таку освіту, тому що вона дуже розширює твій кругозір. Анжело, вибач, я переб'ю. Цікаве питання. Всі після закінчення своїх закладів навчальних, ну, неможливо не всі, але більшість, працюють не по спеціальності. І скажи, будь ласка, ти як? Працювала по спеціальності чи... Я пробувала, але за такі зарплати, які мені пропонували, було дуже тяжко виживати. Хоч, ну, звичайно, батьки би допомагали, але все життя не провисиш на шиї у тата чи у мами. Ось, і тому я пробувала на роботу і там, тому що насправді... А де саме ти пробувала? Може, буде цікаво нашим глядачам. Я проходила стажування в міській раді. Це мені не сподобалось. Угу. А так само я... Мені пропонували в Києві в Міністерстві закордонних справ, але таку зарплату, я навіть не буду вам казати, знову ж таки, ніяких цифр, тому що за таку зарплату, як вони пропонували, там... Тобто у нас в міністерствах працюють люди за копійки. Ти не радиш туди йти? На перших етапах, якщо ти свідома, мудра людина, ти пробиваєшся. На перших етапах дуже маленькі зарплати. Я не знаю, у Львові ти би за це не прожив би, а в Києві тим паче. Що змусило тебе відмовитися? Напевно, мрію про щось інше, не знаю. Добре, а зараз? Зараз де ти працюєш? Зараз я працюю на фірмі, фірма Class Lux. Ми займаємося автоматизацією для торгових точок. Працюю логістом, багато маю справи з водіями, своїми хлопцями. Їх дуже люблю, поважаю, надіюсь, вони так само мене. Ось. Тобі робота подобається? Так, я задоволена. Зараз ми перервемося на рубрику, після чого повернемося в нашу студію. Рано чи пізно питання заміни струн стає актуальним для будь-якої гітари. Щоб правильно поміняти струни, не обов'язково звертатися до майстра. Трохи терпіння і майстерності, і ви зможете самостійно повернути до життя улюблений інструмент.
Перше, що потрібно пам'ятати, вибір струн залежить від типу вашої гітари. Для акустичної гітари підійдуть дзвінкі, бронзові або латунні струни. На класичну гітару традиційно надягають нейлонові струни. Для електрогітари потрібні сталеві струни з довгим і красивим сустейном, тобто тривалістю звучання струни. Обмотка струн теж має значення. З круглою обмоткою звук буде більш дзвінким, з плоскою – переглушеним. На замітку, перші дві струни найчастіше виробляються без обмотки. Якщо струни є, можна проводити заміну. Знімаємо струни в порядку зростання товщини, тобто спочатку найтонші, закінчуємо товстими. Спочатку слід розмотати струну в голові гітарного грифа. Якщо звук стає нижчим, значить все правильно. Після того, як отвір у голові грифа звільниться, виймаємо інший кінець з місця кріплення всіх струн на корпусі гітари – струнотримачі. Нові струни встановлюємо у такому ж порядку – від найтонших до товстих. Металеві струни мають на кінці катушку, тому не потребують додаткових методів фіксації на струнотримачі. Нейлонову струну пропустіть під струнотримачем у напрямку до голови грифа. Поруч зі струнотримачем залиште хвостик довжиною 6-7 см. Проведіть його над струнотримачем і пропустіть під струною. Повинна вийти петелька. Кінець потрібно протягувати під струною стільки разів, скільки можливо. Що надійніше буде це кріплення, то ефективніше буде звук. Другий кінець струни вдягаємо у відповідний отвір на голові грифа. Повертаючи ручку кілька разів, затягуємо струну. Періодично перевіряємо звук струни. Після того, як усі струни натягнені, можна приступити до настроювання. Та про це наступного разу. Анжело, крім того, що ти займаєшся логістикою, ми побачили, що ти ще любиш співати. Звідки це в тебе? Можеш розповісти? Ну, з самого дитинства музика завжди була поряд біля мене, завжди була довкола мене, всередині в мені. Завжди служіння вдома музичні, якісь служіння в церкві музичні. Тим паче мама, тато, вони також співають. Тато має музичну освіту. Яку? Ну, в середню музичну школу, чесно кажучи, я не пам'ятаю, як називається цей інструмент. Саксофон? Ні. Труба? Фортепіано? Ні, такий... Гобой? Ні. На що схожий? На сопілку, але залізний. Флейта? Напевно, так. Або кларнет? Кларнет! Отже, а ще що він вміє робити? Я чув, що він має особливий якийсь такий талант або дар. Тато? Так. Проповідувати? Можливо, налаштовувати фортепіано? Налаштовувати фортепіано також, так. А мама? Яка в неї освіта? Мама має освіту технічну. Вона вчилася шити, так само і музики вона вчилася. Ну, саме більше її призначення в житті – це бути хорошою дружиною для свого чоловіка. Але вони передали, я так розумію, цей дар, так, талант співати. І тобі, і наскільки я знаю, брат також співає. Так, брат співає, ну, але, напевно, краще грає на гітарі. Гітарист. Так. Скажи, будь ласка, тексти, які ти виконуєш, пісні, які ти співаєш, ти їх сама складаєш чи? Так, я пишу деякі тексти. Мені важче доводиться з музикою. Напевно, це через те, що я закінчила музичну школу, маю відзнаки, червоний диплом, медаль. Але я ніколи не ходила на сольфеджіо. Розумієте, сольфеджіо – це нотна грамота. І навіть якщо б я собі, в мене є текст, я б хотіла написати музику, ну, мені, я можу собі наспівати щось, придумати якийсь мотив, але якби я вміла записати, було б краще. І зараз ось здаються в знаки те, що я прогулювала сольфеджіо. А піти і довчитися? Я не знаю, напевно, я не думала про це ніколи. А от коли прозвучала перша пісня в сольному виконанні? Я не пам'ятаю. А це, можливо, пам'ятаєш де? Я 100% впевнена, що це було в місті Львові, в церкві християн-адвентистів сьомого дня на вулиці Короленка. Це точно було там, але коли саме було, я не можу згадати. А де тобі легше співати? Або вдома, де тебе чують лише рідні, чи на великій сцені? Я вдома ніколи не співаю. Я не знаю, я чую про таких людей, що співають в душі, співають ще десь там вдома. Я не знаю, чомусь в мене немає такого бажання. А де ти робиш репетиції тоді?
церкві. А десь крім церкви ти співала? Так, ми, колись у нас був гурт «Міра», ми багато їздили по Україні, в різних містах, були дуже, маємо хороші досвіди з цієї групи. Ми співали в різних будинках культури, проводили так само і благодійні концерти. Дуже хороший досвід. А можеш згадати якийсь цікавий досвід, який пов'язаний з групою? Так, зразу мені пригадався один такий виступ, коли ми виступали в місті Новий Розділ. Це була програма «Тиждень жахів», якщо не помиляюся. Ми проводили для молоді різні лекції там, про шкідливість паління, алкоголю, про аборти, що це таке, про наркотики, ну і про різні такі речі. До речі, що дуже було приємно, ну і, напевно, певним чином здивувало, що дуже багато молоді приходило. Дуже багато, ну, це місто відоме як таке наркоманське містечко. І ми якраз зачіпали такі теми, які, напевно, саме більше їх актуальні були. Так, актуальні теми були дуже. Ось, я пам'ятаю, що ми групою теж там між лекціями на початку, в кінці грали, хлопці грали, я співала. І я пам'ятаю цю, це певним чином такий, може, не досвід, можливо, якісь такі мої особливі відчуття, яка була публіка там. Ми настільки мали хороший контакт з публікою. Я пам'ятаю останній наш виступ, коли ми там і грали, і була остання пісня, ми сказали всім, що це остання пісня. І я пам'ятаю, в залі я відчула себе, не знаю, якимось таким, не знаю, це було, мені би було одним цілим з залом. Я пам'ятаю, зал встав, і всі, ну, запальнички запалили, і було темно, і дуже багато людей, і всі з запальничками в такт мої пісні. Ну, ти не стрибала в кінці. А що це за пісня була? Я не можу задати, що за пісня, але якась дуже хороша, мелодійна, така прощальна, одним словом. Ну, слухай, це все чудово, але чи приносить тобі якусь вигоду? Ти займаєшся цим лише заради чого? В першу чергу, заради служіння. Служіння кому? Служіння Богу. Як це розуміти? Це дуже важливе питання, коли ти маєш якийсь талант, і ти маєш цим талантом служити Господу. Тому що, не знаю, напевно, якщо ти не будеш цього робити, то, можливо, він може від тебе забратися, чи ще щось може трапитись. Тим паче, що робити це приємно. Можливо, це вигода. Можна назвати це своєрідна вигода. Тому що, коли ти це робиш, тобі приємно. Тобто логістикою ти займаєшся, щоб отримати кошти на життя, і воно тобі подобається. Але співом ти займаєшся для того, щоб славити Бога, і це тобі подобається вдвічі більше. Треба отримувати задоволення від всього, що ти робиш. І ти отримаєш. Стараюсь, так. Ми знаємо, що ти зараз будеш виконувати пісню, яка називається «Блудний син». Вона ототожнюється з твоїм життям. Тому ми уважно послухаємо, а потім обговоримо її. Господи, молюсь тобі в тиші нічній. Знаю, що ти чуєш голос мій. Я втомився і занемів, про що знаєш ти. Нахили до мене ще раз погляд свій, мов іду до тебе, що жив, не оцінивши до кінця, як любиш ти. Прости, прошу, я недостойний усини. Прийми рабом, щоб міг повік служити тобі. Як часто чув я голос твій, що вів мене, як наполегливо і ніжно він просив. Ти йшов зі мною, бо кохав, як сина ще, але я вперто в світ цей повертав.
на твоїх грудях знайду спокій душі. Ти мій Господь, ти моє світло, батько мій. Тільки тобі одному все до кінця розкажу, бо тільки ти розумієш душу мою, мов блудний син, іду до тебе, що жених, не оцінивши до кінця, як любиш ти. Прости, прошу, я недостойний у сини, прийми рабом, щоб міг повік служить тобі. Анджела, насправді глибока пісня. Скажи, будь ласка, чи мають відношення слова цієї пісні до твого життя? 100% мають, тому що спробую вам пояснити з самого початку. З самого дитинства я росла, так би мовити, в тепличних умовах. Я не знала ніколи, що таке чи алкоголь, чи цигарки, чи ще щось. Чи якісь сварки, такі, як, мабуть, десь бувають в інших сім'ях. І вже коли я підростала, напевно, щось таке цікавило мене. Тому що я знаю, що це є, але я ніколи цього не пробувала, ніколи цього не бачила. І, звичайно, десь тянуло щось відчути щось новеньке чи побачити. І ви знаєте, побувавши там, я вам скажу 100%, що там погано. Нам погано без нашого Творця. Він нас створив зовсім для іншого, для кращого. І я ніколи не шкодую про минуле, але я би не хотіла туди повертатися. Яким був досвід цього навернення назад до Бога, чи, можливо, твій власний досвід? Колись я собі виводила таку тезу, що якщо ти вже знав Бога перед цим, і якщо ти десь відступив, якщо ти відступив і відступаєш, ну так, як, мабуть, в моєму випадку щось спробувати, ти якось просто в один момент зупиняєшся, і ти розумієш, що ти на якомусь такому дні, для кожного одно своє. Угу. Але ти все-таки розумієш, що ти на якомусь такому дні, і ти розумієш, що ти нещасливий. І якщо ти нормальна, свідома людина, ти починаєш робити все, щоб повернутися до щастя. Я ніколи не розумів. Чому молодь сьогодні, ну, маючи все, християни мають все, і вони залишають Бога, йдуть десь в світи, щось шукати, якісь пригоди, не можу зрозуміти. Знайшов відповідь на це питання для себе? Ну, пояснював трошки, там, думав, роздумував, можливо, вони хочуть попробувати себе, відчути себе самостійними, але, ну, 100% не відповів. Анджела, може ти допоможеш? Чому молодь йде від Бога, шукаючи пригод, а потім добре, що зрозуміють і вернуться, а як не зрозуміють і не вернуться, гинуть? Напевно, це якась новизна в тому, що несе це за собою, тягне їх туди. Напевно, ну і коли ти молодий, ти ще не такий розумний. Коли ти дуже молодий, ти ще не такий розумний, ти ще не маєш цього досвіду. І головне – повернутися. Праведник 7 разів впаде, але встане. Ну, тобто цей досвід, він… Це найбільше, що може бути здобуток твій в твоєму житті. А що можна сказати тим людям, які тобі кажуть, я хочу спробувати все? Що би ти сказала от такій людині, яка би сказала, Анджела, я хочу спробувати. Запиталася, для чого? Ну, він тобі каже, я хочу знати, що це і як, і знати все. Я не бачу сенсу все попробувати. Я би, напевно, відповів,
Просто коли ти починаєш пробувати, перепрошую, коли ти починаєш пробувати, є небезпека, велика небезпека не повернутися назад. Це, ну, тебе якось так затягує, знаєте, як таке болото десь воно є, такі піщані болота. Та, вони затягують, і чим довше ти там, тим тобі важче вилізти назад. У тебе були такі друзі, які не повернулися? Ну, так, на жаль, є такі приклади, які... Де вони є зараз? Вони в світі, вони живуть своїм життям без Бога. Вони, напевно, нещасні. Я думаю, що так. Але я маю велику надію, що вони повернуться. Але зараз вони живуть якимось... Я думаю, що це є якась така в людській... Оце така, можливо, впевненість чи гординя. На що мені цей Бог? Я зможу сам. Але приходить певний момент, що ти... Я надіюсь, що прийде момент. В мене він прийшов. Що ти розумієш, що без Бога ти ніщо. Тому що так створений світ. Як зараз ти розставляєш свої пріоритети, зважаючи на минуле? Взагалі... Маю таке дуже хороше правило, можу з вами поділитися також, що завжди, якщо маєте по життєвій дорозі якісь проблеми, пам'ятайте, що якщо розглядати свою проблему крізь призму загальносвітової ситуації, то твоя проблема зовсім, ну, нічого не варта. Насправді, нам треба завжди пам'ятати про те, хто ми і для чого ми тут є. І так легше жити і... Напевно, більше щастя, задоволення ти отримаєш від свого життя. Повернусь до свого запитання. Як ти розставляєш пріоритети тепер? А пріоритети? Ну, в вихідному порядку, можливо. Ну, в першу чергу треба дбати про відносини з Богом, а все решта, ну, воно просто буде саме собою складатися. Тобто Бог на першому місці і все решта? Так. Далі вже в кого як, в кого сім'я, в кого інше. Дякуємо за відповідь. Ти себе вважаєш щасливою людиною? Так. А чому саме? Так є. Просто так є. Що таке щастя? Щастя – це внутрішній стан людини. Тобто, якщо ти... Я собі думала над тим колись давніше, якщо ти щаслива людина, це зовсім не від того, чи ти багатий, красивий, чи там знаменитий, чи так далі. А все, взагалі, все залежить від того, як ти особисто ставишся до речей. Ти можеш... Все залежить від твого внутрішнього стану. Якщо ти переповнений позитивом, тоді ти щасливий. І будь-які проблеми навіть ти можеш вирішувати. Якщо не вирішується, то треба їх просто відкинути. Ну, для чого перейматися тим, що не може вирішитись. Ось. Спілкуючись з тобою, так відчувається, що ти дійсно щаслива людина. Але щоб ти була більш щасливішою, ми тобі приготували один сюрприз. Зараз буде щастя. Ви мене заінтригували. Так, так. Це така хороша річ на тобі на пам'ять. Так, це ти. І в великих окулярах. Я думаю, ти себе впізнала. А звідки ви знаєте, що я ходжу в окулярах? Ми бачили твої фотографії, досліджували твій профайл в інтернеті. Ми надіємося, тобі сподобалося. І віримо, що цей портрет буде тобі приносити чуть-чуть щастя кожен день, як ти будеш дивитися і згадувати програму «Джем». Дякую. Дякуємо, що була з нами у студії, відповідала на питання і цікаво було. У нас в гостях була Анжела Шевчук, яка в своєму житті побувала на чужині, але повернулася з неї. Ви ще послухайте одну пісню, а з вами був Джем, до зустрічі. Наближаються зі сходу краплі дзень і сочей не дають проходу. Буря рветься, тьму несе, душі повні льоду. Сили зла передають серцю небогу. Спаситель.
кожен з нас ще не раз без Христа спіткнеться в суєті, в марноті. Дзень із очей не дають проходу.